час минув, і ось я випускник. Святковіна мені кроватка і сіночка. Прощаюся сьогодні з дитсадочком. Понад 2000 наборів юних школяриків випускникам ДНЗ від народного депутата Сергія Лабазюка. Наприкінці травня, початку червня кожен виховний навчальний заклад відзначає випуск маленьких вихованців. Шестирічні дітлахи вперше в житті залишають стіни вже такої звиклої домівки і вирушають поки ще у невідомий світ першокласника. Я буду дуже сумувати за садочком, коли буду вчитися в школі. Навчили планети, навчили країни, навчили англійську мову. Важко прощатися із випускниками і вихователям, хоча для пані Валентини цей випуск не перший, та сум залишається. За 3 роки встигла прив'язатися до дітей і полюбити як рідних. Тільки ставлячись з любов'ю до своєї роботи, можна виховати чемних та слухняних майбутніх школярів. Прив'язуєшся до кожної дитинки, до кожної, віддаєш їй свою доброту, своє тепло, виховуєш з маленького до дорослого. І коли вони йдуть, звичайно, це дуже важко відпускати їх надалі у цей великий яскравий світ. Подарувати радість та наснагу до подальшого навчання на кожен випуск у дитячому садочку обласного центру округу Сергія Лабазюка, а це Озерна, Лезневе, проспект Миру та Зарічанська, завітали представники нардепа та депутати політичної партії «Поруч». Прийшли не з пустими руками, традиційно всім маленьким випускникам подарували набори юного школярика. Таких лише по місту було роздано понад 1000. Кожен випускник дитячих садочків міста Хмельницького отримав набори школярика, саме необхідне для початку їх серйозного шкільного життя. Днями відзначила свій перший випускний малеча дошкільного навчального закладу «Сонечко» села Грузевиця. Це здатичне приміщення відвідує близько 60 тутешніх малюків. Робота установи побудована таким чином, аби діти мали певний запас знань, які стануть в пригоді в початкових класах. У нас взагалі по садочку вже скільки років попідряд настав 65, 68, 60 діток кожного року в нас є. Цей рік у нас випускається не дуже так багато, але 15 діток у нас випускаються. Владислав, попри свій малий вік, вже з легкістю розповідає доволі великі вірші. Хлопчик поки про школу знає небагато, але йти до неї хоче. Ви знаєте дитинство, які трави? Васольки, мальви та люпин. Там кожен день несе свої забави, не лічачи прикапусних хвилин. Вже традиційно цей заклад навідують бажані гості. Кілька років поспіль надійним партнером та помічником для садочка та маленьких вихованців є народний депутат України Сергій Лабазюк. Цього року помічники парламентаря приїхали з канцелярськими наборами, які стануть дітям у пригоді за шкільною партою. Приїжджають з подарунками до нас. Ми дуже вдячні фонду Сергія Петровича Лабазюка, який не забуває про наш дитячий садочок. То нам дарував спортивний інвентар. Тоді, коли ми відкрили 3-ю групу, він подарував нам тоді спортивний інвентар нашу спортивну залу. Ну і так кожного разу вітають наших діток святами. Помічники Сергія Лабазюка відвідали не тільки цей навчальний заклад, завітали до кожного населеного пункту Хмельницького району. Так, в рамках традиційної акції було роздано близько 500 канцелярських наборів. Цього року, як і в минулих роках, понад 500 дароночків таких для Хмельницького району Сергій Лабазюк подарував випускникам садочків. А ось у селі Писарівка Волочиського району рідні стіни дитячого садочку «Зоряночка» покидають 20 маленьких випускників. Роки пролетіли швидко, діти виросли та стали самостійними. Дитинство залишилося позаду. Попереду багато цікавого та невідомого. Батьки не стримують сліз та хвилювання. Для них це особлива мить. Перший крок їхньої малечі у доросле життя. Сьогодні дуже радісний день, дуже радіємо. І маємо надію, що роки в школі пролетять так само швидко. Свої набори першачків від народного депутата Сергія Лабазюка у Волочиському районі отримало 525 дітей. Помічники парламентаря зазначають, така акція проводиться вже 6-й рік поспіль. В її основу першочергово закладена підтримка та розвиток малечі, а ще стимул до майбутніх навчальних вершин та нових знань. Вже стало доброю традицією кожного року від благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» усім випускникам садочків дарувати канцелярські набори. І цього року в місті Волочиську і по району було вручено понад 500 подарунків.